Друзі, мені не важко. Важко піхотинцям на передньому краї. Тому я відкриваю збір на 300 тисяч гривень для трьох бригад. Ми збираємо для 42-ї, 67-ї та 33-ї окремих механізованих бригад для їхніх потреб. Тернополянин Володимир Драбчук готується до благодійного походу. Колишній військовослужбовець планує пройти 40 кілометрів двотисячниками українських Карпат і допомогти Збройним силам України. Стартую із туристичної бази «Заросляк». Далі піднімаюся до озера Несамовите на Чорногірський хребет, прямую в сторону Говерли, спускаюся до Петроса, піднімаюся на гору Петрос і спускаюся у село Кваси. На маршруті буде 11 точок, які будуть символізувати 11 областей, які є в окупації і які зазнали окупації від Російської Федерації. Володимир ходить у гори з юності. Вперше піднявся на Говерлу у 2015 році. Тоді на найвищій горі України разом із членами молодіжного націоналістичного конгресу зачитали заповіт Тараса Шевченка. Відтоді походи стали регулярними. У мене такий дуже скромний досвід. В принципі, усі карпатські вершини, двохтисячники, я піднявся по декілька разів. На Говерлі там банально, але на Говерлі дуже багато разів був, поза 10 разів. У 2023 році Володимира мобілізували. Він був командиром роти в 42-й окремій механізованій бригаді. Воював у Серебрянському лісі поблизу Кліщіївки та Часового Яру на Донеччині. Звільнився зі служби через сімейні обставини. Зараз у запасі. Каже, ідея походу – показати складну роботу піхотинців. Наш український піхотинець – це найважливіша ланка Збройних сил України, яка найбільш фізично і морально вигрібає у цій війні. Тому, якщо ви десь зранку встаєте і вам погано, згадайте простого українського піхотинця, йому в десятки разів важче. Аби підготуватися до благодійного походу, каже Володимир, регулярно тренувався в спортзалі з навантаженням і бігав по 15 кілометрів. Розумка цього походу – це я йду і у броні, шолом, плитоноска та РПС-ка, броня. Тобто ці три елементи важать сумарно плюс-мінус 15 кілограм, плюс у наплічнику буде ще кілограм 8-10 різного роду речей, які мені потрібні буде на маршруті. Отже, починаємо з РПС-ки. На мені буде аптечка, сумка для скиду магазинів, каремат, плитоноска з боковими елементами захисту. Далі це шолом, наплічник. У піхотинця тут ще магазини, тут магазини, гранати, різного роду додаткові рація, тепловізор, в рюкзаку ще плюс додаткове БК, вода, саперна лопатка, якщо це бойовий медик, це рюкзак бойового медика. Це в мене мінімальний набір, в чому одягнутий сучасний піхотинець. Володимир каже, планує пройти маршрут за 24 години. Все залежить від погоди. Долучитися до збору коштів можна буде в соцмережах. Посилання на Модобанку та PayPal буде прикріплено на моїй особистій сторінці Володимир Драбчук у Instagram. Трансляції 24 години не буде. Буду закидати короткі відео по наявності інтернету. Тому заходьте, дивіться, донайте і не забувайте. Війна ніколи не зупиняється. І я також буду йти і не зупинятися, допоки не буде набрано 300 тисяч гривень. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.